Як вам вже відомо, сьогоднішній наш рейс був останнім рейсом, який залишив аеропорт Кабулу. Після цього буквально американські і афганські влади оголосили про призупинення функціонування аеропорту на невизначений період. Тим не менш, ми переконані, що ми зможемо вивезти всіх наших громадян, і всі вони невдовзі залишаться в безпечному місці. Які варіанти ми опрацьовуємо? Насамперед, це ще один військовий борт. Друга опція – це, безумовно, фрахт іншого цивільного чартеру, який буде направлено до Кабула або іншого афганського аеропорту з території однієї з суміжних країн. Третя опція – це, безумовно, використання тих авіаційних бортів, які будуть відлітати під прапором наших міжнародних партнерів. Деталі, безумовно, не розголошуватиму. І четверта опція – це сухопутний коридор до однієї з суміжних держав, чи то Таджикистан, чи це Пакистан. Як колись сказав Уінстон Черчилль, ми ніколи не здамося. І саме в цьому наша сила, бо своїх ми не лишаємо. Слава Україні!